Представляємо вам велику камінну піч Девіль Шамбор. Вона шириною більше метра, 1,130 м висока. У неї є декоративний металевий короб для димоходу. Підключається вона або зверху вертикально, або можна вивести трубу позаду в стіну, на вулицю, наприклад. Має двоє дверцят, дуже гарно виглядає в інтер'єрі. Знизу можна використовувати цей вільний простір як дровницю. Цікаве в неї те, що є турбіна з можливістю автоматичного включення і подачі теплого повітря по приміщенню, що дуже-дуже зручно. Ось такі гарні дверцята. Це я просто відкрила вже, щоб показати вам великий зольний ящик. Дуже великий, на всю ширину топки. Закривається, ця частина закривається ось таким крючком. Холодне повітря подається через колосникові грати. Є подвійний допал. Дивіться, які гарні віконця в дверцятах. Шиберна заслінка, якою можна регулювати швидкість подачі повітря в димохід, і цим самим ви можете трохи робити менше горіння, збільшувати полум'я цим всім. І завдяки великим високим гратам ви можете туди класти достатньо великі, довгі полінця дров, що має велике значення для такої великої гарної топки. Десь приблизно 9 кВт вона має номінальної потужності. І дивіться, яка вона гарна. Колір у неї антрацит. Вона щось середнє між чорним і темно-темно-сірим.